Я закликаю всіх членів коаліції, всіх небайдужих, всіх тих, хто не голосував за закони 16 січня, які розв'язали громадянську війну на території Києва. Я закликаю керівництво Верховної Ради. Закон 4057 необхідно проголосувати. Це питання виживання на сьогоднішній день нашої армії. Це питання виживання української держави. Ніхто не принесе мир на нашу землю. Тільки ми, сильною армією, сильним народом, зможемо перемогти окупанта. І тому я звертаюся ще раз, шановні керівники Верховної Ради, прошу поставити закон і проголосувати 14 у четвер. У разі непроголосування цього закону, фракція Народного фронту гарантує, що ця трибуна буде заблокована. Дякую.